Доходи міського бюджету порівняно із минулим роком зросли на 2% або на майже 8,5 мільйони гривень. Інвестиції в економіку міста зросли більш як на 15 мільйонів доларів. З такими основними фінансовими показниками завершуємо цей рік, прозвітував міський голова. Освіта, медицина, культура функціонують, будівельна галузь відновлює докризову потужність. Є позитивні зрушення і в комунальній галузі. Вони сталися після того, як за теплопостачання усього міста взялися приватники. За всю історію існування теплопостачального підприємства міста вперше ми не отримали збитки від тепловиків. Всі роки, скільки існували теплопостачальники, ми отримали тільки збитки і думали, як закрити. Я став міським головою у 2008 році, якщо хто пам'ятає, було заложено все майно, яке існувало у місті, яке можна було закласти, щоб взяти кредит початку опалювального сезону. Не кредит не беремо, гроші не витрачаємо, отримуємо кожен місяць мільйон живих грошей. Наступного року реформування комунальної сфери триватиме, зазначив міський голова. Насамперед планують створити конкурентне середовище з надання комунальних послуг. Останні, на думку мера, мають бути якісними та дешевими. Загалом, за словами Володимира Хомка, цьогоріч міській владі вдалося ефективно розпорядитися наявними ресурсами та забезпечити життєдіяльність громади. І сам собі він поставив хорошу оцінку. Дійсно, багато є проблем. Для того, щоб подивилися, я не все зачитав, скільки за цей рік проведено робіт. Це апарат, тисячі людей працювали щоденно. При всіх проблемах з казначейством, сміття вивозиться, вода в крани подається, будинки опалюються. Стараємося, щоб це було все незбиткове і так інше. Не мені виставляти собі оцінку, я її собі виставив. 4 поставив. Руслан Савуляк, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».